Заняв вам дістатися до столу, чуєш тобі дві столу, дістатися йому до того столу. Все. Чекай, ще не постігнувся. Застюгайся. Прийшли сюди. Стоп. Натяжечку. Ще. Є? Пристегнути? Отже, обираємо другого фіналіста. 3, 2, 1. Повільно пішли. Повільно. Та все, виграв. Відпусти стола. За стіл не триматися. Дістав, торкнувся, все. Ні, він не це виграв, він пройшов у фінал. Ми розіграємо весільне шампанське, не просто так. Отже, два фіналісти, залишаєшся. Я боюсь за Чебурашку, я боюсь за Чебурашку. Чекає, поки коні пристегнуться. Та не можна тут стояти на колінах, ходіть із вами. Отже, ще раз попереджаю, оскільки жгут розтягується досить далеко, то стоячи на місці ви можете програти, бо супротивник просто торкнеться стола навпроти. І все. Тому одразу прошу не стояти. Займемо бойове положення. Так, готові? 3, 2, 1, пішли! Оля, я присужу тобі звання найсильніший козак у області. І ти отримаєш весільне шампанське, яке являється квитком і запрошенням на річницю Романа та Юлі Опроски. Як вулицям і вулицям.